В Ужгороді відбулася традиційна виставка «Книга-фест-2017». Чотирнадцять видавництв цьогоріч взяло участь у книжковому фестивалі з різних регіонів України. На виставці було представлено різнопланові видання на всі смаки та вподобання читачів. Зокрема, це книги з Закарпаття, Львова, Києва, Тернополя, Луцька. Видавець з Волині Дмитро Головенко привіз в Ужгород духовно-просвітницьку літературу, а також твори сучасних волинських авторів. Пан Дмитро вболіває за українську книгу. На місцевому телебаченні він веде програму «Книголюб», де закликає глядачів долучатися до моди, читати паперові книги. Основна ціль – це все-таки підтримка читання, бо сьогодні в Україні є проблема не з виданням книг і не з їх поліграфією, і навіть менше з книжковою торгівлею, як з читанням. Наша молодь вся перейшла читати в електронний світ, скажімо, в електронну павутину, і тому ми, як видавці, повинні шукати способи, як донести туди матеріал. Тому що натуральна книга паперова, вона була редагована літературним редактором, істориком, іншим. В нас в спілці 47 членів спілки письменників України, і тому я все, що є найкраще з Волині, привіз до вас на Закарпаття. І, власне, приїхав до вас подивитися, що у вас є доброго. Тому що на сьогоднішній день не існує взаємного обміну між областями, і тільки такі виставки дають можливість нам подивитися вас, а вашим, скажімо, на День міста нашого Луцька приїхати до нас і подивитись наші волинські книги. Книга Івана Корсака – це одна з 15 книг, які він пише по історичних осіб України, видатних українців, такі як Липинський, як Терещенко, як інші, які відомі у всьому світі, але мало відомі в Україні. З них десь, мабуть, чоловік 5-6, які, власне, стосуються Волині, Кислин. І тому мені приємно, що і в вас теж ведеться ця робота, така дослідницька. Книга-фест – традиційна виставка-конкурс, яка у травні відбувається на Закарпатті. Цьогоріч у заході є нововведення. Зокрема, організатори змінили місце проведення фестивалю. Нині свято книги в архітектурно-історичному комплексі «Совине гніздо». Також книга-фест 2017 приурочена ювілеєм двох видатних письменників Срібної землі – 95-річчю від дня народження Івана Чендея та 75-річчю від дня народження Петра Скунця. Ну, звичайно, свято – це є книжкове, це є популяризація читання. Хоча й кажуть, що читання тепер не в моді, але ви сьогодні можете переконатися, що дуже багато відвідувачів, дуже багато молоді прийшло на це відкриття, чому ніхто нікого не збирав, як було колись, а всі прийшли з власної волі. У нас є гості з Волині, є гості з Тернополя, з Києва і Львова. Ми, звичайно, би хотіли розширити трошки географію і будемо намагатися на наступний рік, щоб нам це вдалося. У книжковому святі взяли участь і подружжя письменників з Луцька – Володимир Лис та Надія Гуменюк. За фахом літератори – журналісти. І саме ця професія дала поштовх їм обом писати книги. Зокрема, Володимир Лис є автором культового бестселера «Століття Якова». А прототипи героїв книг Володимир Лис пише із реального життя. Ну, героями моїх книг є звичайні люди. І я радий, коли незрозуміло от для багатьох, чому, скажімо, «Століття Якова» викликало такий інтерес, чому, скажімо, «Соло для Соломії» – історія простої жінки. І тепер кажуть, що питають дуже Діву Млинища. І одна така критик, досить відома, популярна, вона написала велике дослідження, що таке бестселер і ті, що читають. І там 8 було названо основних подань. І вона зробила висновок, що «Століття Якова» не відповідає жодному з них, але все ж таки читають. І вона не дійшла феномен, і дійшла, що феномен, очевидно, у такій, як вона каже, незвичайній людяності цієї книги. Мої справді герої, я намагаюся, що люди, вони є такі, як є, розумієте, своїми помилками, своїми плюсами, з тим, що може навіть захищаючи честь родини, як і в той же вбити. Вбити зрадника, от саме такі люди дії, і саме такі люди, які в той час багато вміють міркувати, і в яких не глухе серце, ну, такі є
героями моїх книг, і я дуже радий, що вони викликають інтерес і не тільки, скажімо, на Волині, в Галичині, ну, я сподіваюся, в Закарпатті, але коли ось ми бували і на Східній Україні, там теж звичайні, прості людські історії, не мильні, а такі, що справді беруть за душу, я думаю, що ще довго будуть викликати інтерес читачів. У творчому доробку дружини Володимира Лиса Надії Гуменюк десятки книг для дорослих та дітей. Найбільше солідних відзнак авторка має за твори саме для молодшого покоління читачів. А писати для дорослих її наштовхнула знову ж таки журналістика. І саме оті люди, про яких я писала, вони стали моїми прообразами, героями. Розумієте, коли пишеш для газети, там вже обмежений обсяг, так? От я зустріла таку цікаву жінку, от на її сторіччя ми говорили десь півдня, і написала газетний матеріал, дуже цікавий матеріал. Але скільки лишилося позати, вона розказала мені значно більше. Це і історія Першої світової війни, це і як там люди ховалися наші за тими болотами, це і історія того нашого вересового меду, який у нас, ну, не менш цілющий, аніж, скажімо, той шотландський, про який написав Стівенсон. Тобто мені захотілося написати про це більше, таким чином з'явився роман «Вересові меди», роман, який отримав першу премію міжнародного конкурсу «Коронація слова», і в якому, до речі, є і цікава сторінка історії саме Ужгорода. Минулорічний переможець книгафесту «Ужгородське видавництво «Гражда» цьогоріч на заході презентувало літературу для широкого кола читачів. Це і дитячі книги, проза, поезія, наукові видання. Є кілька видань таких, якими ми справді гордимося, бо вони є поза всяким сумнівом внеском в українську науку. Монографія Олександра Набока, яку ми опублікували про Америку 19 століття і Схід, це дуже цікава річ, і саме поняття монографія десь накладає такий відтінок, ніби це для вибраних, для сегменту науковців. Я вас можу запевнити, книга читається як пригодницький роман. Із такого вагомого можу назвати вибрані праці Володимира Євгеновича Задорожного, доктора наук. А з іншого боку, маємо дуже гарні речі для молодшого віку і для середньошкільного віку. Скажімо, зараз буквально вийшла у світ книга Інни Магас «Пригодницька повість». Вдруге на свято книги в Ужгород приїжджає з Києва Василь Теремко. Не так давно видавець розпочав співпрацю з відомим закарпатським письменником Дмитром Кешелею, твори якого здобувають популярність по всій Україні, зауважує Василь Теремко. Сьогодні є така нагода подивитися, як працюють закарпатські видавництва і показати нашу продукцію. Ми 24 роки вже функціонуємо в Україні, зберігаємо ті позиції, які завойовували роками в сфері інтелектуальної книги. Це видання для студентів, підручники, посібники, це енциклопедії, словники, наукові монографії. І десь більше року ми працюємо вже в сфері белетристики. Видаємо прозу авторів для дорослих читачів. І так склалося, що ми почали із Дмитра Кешелі романів, колоритний, дуже колоритний роман «Родаки», який здобуває потужну аудиторію всій Україні. Кешелі вже шукають, на Київському арсеналі ми бачили, як шукають Кешелю. Я вважаю, що за рік ми досягли з цим романом багато. І роман «Родаки» потужно працює на читача, і читач вже цікавиться двома іншими романами, які ми видали нещодавно. Це «Помилуй і прости», а другий роман «Дай сили заплакати». Три романи Дмитра Кешелі, вони показують його з різних творчих аспектів. Це такий повноцінний вже погляд на письменника. Сподіваюся, що ми сьогодні з Дмитром Михайловичем поговоримо, і в цьому році з'явиться ще одна книжка. Я би дуже хотів, щоб та книжка показала ще іншу, нову грань Дмитра Кешелі. У свою чергу видавці, автори та шанувальники друкованого слова мають надію, що книга не втратить своїх позицій на тлі розвитку сучасних комп'ютерних технологій та комунікацій.
цьому нас запевняє і український письменник Володимир Лис. Мені здається, книга ще довго буде затребуваною. І недавно я прочитав, десь наприкінці минулого року проводилось таке соціологічне опитування, яке проводили кілька соціологічних служб, і були опубліковані в газеті «День» результат, то виявилось, що в Україні поки що 62% читачів читають тільки паперові книги, тільки звичайні. Також читають 26% і ті, і електронні, і паперові, тільки 14% сказали, що вони читають виключно вже тільки електронні. Ну, цей процес, очевидно, буде розвиватися і далі, але книгу, ну, як кажуть, хорошу книгу, гарно проілюстровану, її дуже ще й приємно взяти в руки. Я, наприклад, не уявляю неоформлену так, книгу, як читати, як це буде. Хоча, в принципі, цей процес, він неминуче, очевидно, розвиватиметься і йтимуть паралельно два. І ті, хто буде читати електронні варіанти, бо вже наші книжки видаються в електронному вигляді, і ось такому паперовому. Але те, що братство це свого роду таке братство чи ложа, так мовити, читачів і письменників існує, і я думаю, що вона ще довго буде існувати і ще довго буде мати вплив на уми навіть підростаючого покоління, тому що десь приходять вже з того молодого, яке нібито не читає покоління, починають читати теж книжки. А на завершення літературного свята підсумували результати виставки конкурсу. Головну нагороду у номінації «Книга-фест-2017» здобуло Всеукраїнське державне видавництво «Карпати» з художнім альбомом «Йосип Бокшай. Художник правди. Людина правди».